випробування марсіанськими умовами на Землі. У НАСА пройшли успішні тестування дрона, який відправиться на червону планету вже за 2 роки. Міні-гвинтокрил полетить туди разом із всюдиходом. Апарат важить менше 2 кілограмів, і це дозволить йому підніматися на висоту до 100 метрів та картографувати місцевість. Місія надзвичайно важлива, адже такі дані дозволять марсоходам будувати оптимальні маршрути. Аби якнайкраще підготуватися до польоту, у космічному агентстві тестували дрон жорсткими марсіанськими умовами, які створили штучно. Це зменшена гравітація, адже відомо, що земне тяжіння сильніше, та інший тиск атмосфери. Марсіанський дорівнює земному на висоті понад 30 кілометрів.